У п'ятницю в Миргороді відбулося виїзне сесійне засідання депутатів Полтавської обласної ради. Порядок денний передбачав розгляд 44 питань, проте ще до відкриття засідання група депутатів, членів бюджетної комісії, почала виступати перед президією. Зокрема, Віталій Бабак заявив про виявлення бюджетної комісії фінансових порушень і блокування роботи комісії головою облради Олександром Біленьким. Чи вже подана відповідна заява до НАБУ? А чи змогла таки початися робота сесії? Дивіться в наступних випусках новин.